Напередодні проведення чергової 16-ї сесії обласної ради депутати зібралися на погоджувальну раду. На розгляді більше 40 питань, серед них про оновлення регламенту роботи облради. Основні зміни стосуються процедури обрання та припинення повноважень заступників голови обласної ради. Ініціатори документа – фракція «Батьківщина». Сьогодні її представник Віктор Дудка заявив, перед тим, як виносити проєкт на сесію, фракція хоче дочекатися висновків робочої групи з питань регламенту. Нагадаємо, ця група створена за ініціативи голови облради Григорія Самардака. До неї входять представники всіх депутатських фракцій, також залучені фахівці у сфері правознавства та провідні юристи. Соответственно, мы ждем решения, ждем наработок. Я считаю, что каждый депутат должен иметь возможность ознакомиться всеобще со всей информацией, которая касается того или иного решения. Для того, чтобы принимать решение в сессионном зале, голосовать осознанно и понимая суть.